від малята й інші. Ніку, а чого так моторошно вітаєшся? У нас є багато моторошних легенд. Ти думаєш, усілякі перевертні, вампіри, вурдалаки є тільки у голівудських фільмах? Дзузьки, більшість цих персонажів пішла з нашого фольклору. Ніку, а можна маленьке уточнення? А хто такі упирі? То такі істоти схожі на людей. Вони народжуються від біса й відьом. Таке маля має подвійний ряд зубів, а після смерті перетворюється, власне, на упиря, який нападає на людей і намагається смоктати з них кров. Далія! На березі ріки Стрий є мальовниче село. І там колись народилося упирятко на ім'я Василь Збойків. І помер він, і поховали його. Тепер мене всі боятимуться, бо я упир, упирище. Всіх, хто за життя мені не подобався, покусаю, а насамперед свого сусіда. А сусідом Василя був веселий музика первеструни, який грав на весіллях. Часто вертався цей музика додому пізно вночі зі своєю осиковою скрипкою. Мабуть, був діджеєм на сусідських дискотеках. Тоді ні діджеїв не було, ні дискотек. А подолати упира можна було лише осиковим кілком. Ішов якось з весілля, та й темної ночі. Сидить гуска на пеньку й витріщила очі. Ой, та то не гуска? То я, упирище! За те, що ти мені набрид за життя, тепер я тебе з цього світу спроваджу. Добре, але перед тим я тобі заграю веселої музики. Ото проява, смичок поламала. Йой, та то осиковий смичок. До самого серця мене дістав, а ми упирі гинемо від осики. А так тобі й треба, бо думаю, що через тебе люди по ночах з мого села зникали. А тепер свят тобі. Після того випадку люди знали, що упирів можна подолати осиковим кілком. І по всіх місцевостях українських нищили їх. І надалі упирі вже сиділи в землі, не з'являлися на світ. Упирів я не боюсь, бо осиковим смачком поборюсь. Повзу краще я звідси. Страшна легенда була сьогодні. Головне, що ми її розповіли і не налякалися упирів. Тепер я знаю, як подолати цю нечисть. Хоча я також кілків гострих боюсь. І зуби в мене великі. Може, я також упир? Не переймайся дурницями. Ти не упир, а футбольний м'ячик з великою уявою. А ви, любителі легенд, не бійтеся. Упирі, мабуть, жили тільки в легендах. На добраніч і спокійних снів.